Пане Павле, в ніч на 5 вересня українські морські дрони атакували російський порт Новоросійськ. Про це повідомило так само російське Міністерство оборони. Яку роль зараз для ворога виконує цей порт? Окрім того, що фактично він є ключовим для доставки нафтопродуктів за кордон російських. Ну, тож, російський губернатор прибріхує, говорячи, що українські дрони атакували російський порт. Ну, і ми трошечки ведемося. Українські дрони атакували новоросійську військово-морську базу. Військово-морська база – це велике об'єднання, яке включає і корабельні з'єднання, і з'єднання сухопутних військ, тобто берегових військ, інші засоби під оперативно-тактичного рівня. Наші дрони вчергове вийшли в атаку на новоросійську військово-морську базу, куди росіяни, нагадаю, після успішної роботи наших ВМС, наших спецслужб в північно-західній частині Чорного моря, а далі в Криму і біля узбережжя Криму, змусили фактично тікати Чорноморський флот. І не тільки Чорноморський флот, в Чорному морі діють і кораблі Північного флоту, Балтійського флоту, які ховаються якраз в новоросійській військово-морській базі. В Новоросійську стоїть найбільший, один з двох найбільших великих десантних кораблів, десантний корабель, зовсім новий, Північного флоту Петро Маргунов. А інший великий десантний корабель Північного флоту Оленєгорський Горняк, ну, вже сама назва говорить, звідки він причвалав до нас в Чорне море, був підбитий нашими морськими дронами теж на рейді новоросійської військово-морської бази. Уцілів він тільки тому, що близькість до бази, тилової бази дозволила буксирами його дотягти і залатати корпус в акваторії геопорта. Це головний пункт базування Чорноморського флоту в Новоросійську, розташований поруч з нафтовим терміналом Шес-Харіс. Раніше я казав, що він розташований поруч з Шес-Харісом, а зараз з початком цієї широкомасштабної війни зрозумів, що, власне кажучи, під його прикриттям. Під прикриттям нафтового терміналу Шес-Харіса розбудований пункт базування Чорноморського флоту з розрахунку на те, що українці не будуть бити по великому нафтовому терміналу. А взагалі базування Чорноморського флоту в Новоросійську, воно також обумовлено тим, що Новоросійську, чи навмисно, Новоросійську ото піп'ятку від кінцівку від КТК, це трансазійського нафтового проводу, який з Казахстану, з Середньої Азії тягне нафту в Чорне море. От це теж таке прикриття для військової бази в Новоросійську портом, новоросійським портом. Українські військові дуже обережно діють по новоросійській військово-морській базі, розуміючи через наявність там великого цивільного флоту. Нагадаю, от після удару по Оленєгорському Горняку на рейді Новоросійська російські засоби масової інформації якраз поширили, і західні партнери тут відразу відгукнулись про те, що українці атакували термінал якраз КТК, Каспійського трубопровідного консорціуму, що було неправдою. Тим не менше, атака пройшла. Поки що я не готовий говорити про її результати. І дізнаємося про них трохи пізніше за результатами дорозвідки. Але слова губернатора місцевого про те, що всі дрони були знищені, ну вони, очевидно, не співпадають з картинкою. Є інформація про те, що в ході цієї атаки вперше були бойові застосовані напівзахлиблені наші дрони, ще їх називають підводними дронами «Марічка». Ну, якщо це так, то це дуже серйозний крок вперед в тактиці застосування морських дронів. Це ще треба розбиратись, дивитись, це має бути дуже цікаво. Якщо це було так, то росіяни ще далі свої великі десантні кораблі будуть перебазовувати? А куди їм далі? В Очамчиру? Ну, в Очамчиру то брехня. Про Очамчиру вони самі розводять побрехеньки. Ну, звісно, що в цьому всі дезінформації зацікавлені і керівництво самопроголошеної Абхазії на окупованих територіях Грузії. Ну, втім, ні місця для достатньої кількості військових кораблів там немає. А, власне, те місце, яке там хтось може зайняти, воно вже зайнято контрабандистами. Там розташований дивізіон прикордонних кораблів Федеральної служби безпеки Російської Федерації, які кришують якраз нелегальний вугільний термінал, в цьому портопункті розташований, куди звозиться вкрадене вугілля, в тому числі з нашого окупованого Донбасу. Ділитись такою кормушкою з військовими ніхто не буде. Тікати до Каспію втекти хтось може. Це реальний шлях, щонайменше для носіїв калібрів, малих ракетних кораблів Чорноморського флоту, адже з Каспію добити, ну, і пробували вони, і це їм вдається, нагадаю, перші залпи по Сирії, по Алеппо росіяни в 2017 році якраз здійснювали з Каспію. Ну і по Україні з Каспію вони вже теж били, не тільки ракетами повітряного базування, а й морського. З Каспію вони будуть діяти більш нагло, більш впевнено. Більше роззосередитись в Чорноморсько-Азовській акваторії ніде. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил, вчора чи сьогодні вранці говорив про те, що Азовське море, закрите море, яке вони, в принципі, перекривають тими силами, які охороняють Керченський перешийок, ну, формально Кримський міст. На жаль, добратись туди важко, але, от, за словами Плетенчука, ми теж маємо вогневий контроль над його акваторією, і ворожі сили там будуть знищуватись. Я правильно розумію, що в акваторії Азовського моря російські кораблі більш захищені? Так, безумовно. По-перше, берегова смуга зараз російська там. І тож пробратись через берег ніяк. Єдиний вхід в Азовське море – це Керченська протока, перекрита Керченським мостом, Керченікальський канал під нею. І от всі ті сили і засоби, які говорять, оце сили і засоби, які охороняють і забезпечують безпеку Кримського мосту. Насправді вони забезпечують безпеку і Кримського мосту як можуть. І порт Крим, порт Кавказ Керченської паромної переправи, ну, власне кажучи, морського трафіку тих суден, які йдуть з портів Росії в наші окуповані Маріуполь і Бердянськ Керченікальським каналом. Це таке от вузьке місце, на жаль, пробитись, через яке до Азова буде дуже складно. І До речі, про Плетенчука ви згадали, він продовжує інформувати про те, що Росія стягує на Кримський міст ППО і, до речі, навіть виставкових зразків. За словами Дмитра Плетенчука, будують там таку споруду з цього ППО. Ефективність, от, власне, цих стягнутих систем зараз, наскільки висока, як ви оцінюєте? Ну, так скажемо, що вони хочуть забезпечити максимальний захист всіх об'єктів. Повторюсь, це ж не тільки Кримський міст, це і Керченська паромна переправа, і рух суден Керченською протокою. Про ефективність, ну, про ефективність говорять ураження нашими авіаційного базування ракетами Шторм, Шедов і, швидше за все, Нептунами, порта Крим. Це фактично порт в Криму паромної переправи, порт, північна частина Керчі, міста Керчі. І порта Кавказ на східному узбережжі, теж поруч на Тамані. Фактично це все об'єкти, які мали б захищатись тими засобами протиповітряної оборони, дивізіонами протиповітряної оборони, які розташовані в районах довкола цього Кримського мосту. 3 з 3 паромів були уражені, ефективно уражені, 1 двічі, і зараз на морському дні перебуває, думаю, приємно всім українцям було спостерігати, як на цьому паромі палали бочки з газом, з паливомастильними матеріалами, призначеними для доставки в Крим, для російських танків і самольотів. Пане Павле, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою аудиторією. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Навзаєм. Всім привіт. Підписуйтесь на канал «Сейчас». От, ставте лайки, вподобайки. Гарного дня. Навзаєм, пане Павле, і до наших глядачів. І ще звернуся, якщо маєте питання якісь до Павла Лакійчука, будь ласка, пишіть їх в коментарях, обов'язково будемо розглядати під час наших наступних зустрічей.